Обласний департамент освіти рекомендує відтермінувати осінні шкільні канікули, запроваджувати їх, якщо будуть системні перебої постачання електроенергії та інтернету. Також об'єднати осінні канікули з зимовими. На цьому тижні, з 17 жовтня, на канікулах уже перебувають дві громади відповідно до прийнятих ними рішень. Це Новомиргородська та Олександрівська громада. Загалом 37 шкіл, що складає 8% від загальної кількості. З наступного понеділка, за даними моніторингу і інформацією від громад, до них приєднається ще 149 шкіл, це 34%. Тобто загалом на наступному тижні понад 180 шкіл і понад 40% відповідно перебуватимуть на канікулах. Щодо часу проведення канікул, громади самостійно визначаються, чи це один тиждень, два, може бути навіть три тижні. Це, знову ж таки, чинне законодавство дозволяє. У школярів Олександрії осінні канікули розпочнуться 31 жовтня. У Кропивницькому, Знам'янці та Світловодську осінні канікули об'єднають з зимовими.